Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. На Дніпропетровщині ще шестеро людей подолали коронавірус. Це мешканці Кам'янського та Петриківського району. На сьогодні в регіоні одужали 70 людей. Зокрема, у Дніпрі на ранок 5 травня зафіксовано 150 випадків захворювання на коронавірус. 37 з цих людей одужали. Про це повідомила під час брифінгу медична директорка Дніпровського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1 Надія Сальник. Семеро людей очікують результати лабораторного обстеження в 21-й лікарні. Також маємо 146 негативних відповіді саме по обстеженню по 21-й лікарні. Один пацієнт знаходиться на штучній вентиляції легень. У Дніпрі дівчина через коронавірус втратила двійню. 23-річну Валентину з Марганця на 7-му місяці вагітності доставили у лікарню імені Мечникова у тяжкому стані. Надвисока температура, внутрішня кровотеча та пневмонія. Наразі жінка під цілодобовим наглядом реаніматологів. Її підключили до апарату штучного дихання. Провели вже декілька операцій та зробили переливання крові. Лікарі відмічають позитивну динаміку, проте робити прогнози поки не беруться. Буквально до настоящої минути ми посчитали кількість перелитих препаратів крові – 4 літра 800. Она на аппарате искусственной вентиляции легких, кома, сопор, идет положительная динамика. Банківська картка або кеш. Чим безпечніше розраховуватися в умовах карантину? Покупцям радять надавати перевагу безконтактним сервісам оплати, бо так, кажуть фахівці, безпечніше порівняно з готівкою. Картку можна обробити антисептиком. Чи дотримуються дніпряни рекомендацій, дізнавалися журналісти «Відкритого». Дніпрянин Олександр розповідає, давно використовує картку, сплачуючи за покупки. Каже, так зручніше, тому останні 6-7 років практично немає в гаманці готівки. Проще. І не треба в банкоматах налічні знімати. Перевагу безготівковим розрахункам надає і подружжя Наталя та Ігор. Кажуть, від живих грошей відмовилися давно. А зараз через небезпеку підхопити коронавірус взагалі переконані. Про купюри треба забути зовсім. Завжди картою пользуємося. Во-первых, зараз налічка – це дуже... Радимо мінімізувати контакти з готівковими грошима та користуватися банківськими картками. Це значно безпечніше, адже готівка може переносити інфекції. Таке оголошення від початку карантину лунає в одному із гіпермаркетів Дніпра. Керівництво говорить, у такий спосіб прагнуть заохотити споживачів розраховуватися безконтактно. Впевнені, це убезпечить і покупців, і продавців від коронавірусної недуги. З моменту початку карантину компанія рекомендує нашим клієнтам использовать непосредственно альтернативный способ оплаты, так как мы знаем, что наличные деньги могут переносить вирус. Также, наверное, можем сразу отметить о том, что количество клиентов, которые используют безналичный способ оплаты, в период карантина выросло. Надавати перевагу безконтактним сервісам радять і в Нацбанку. Однак готівка все ж залишається в обігу, тож на період пандемії коронавірусу регулятор запровадив додаткові заходи безпеки. Усі гроші, які надходять до НБУ, відправляють на двотижневий карантин, а перед поверненням в обіг пропускають через термотунель. Мінімальна температура у ньому – 160 градусів. Дійсно, не зберігається цей вірус впродовж тривалого часу навіть і на поверхні. Тобто карантин впродовж 14 днів мінімізує ризик повернення банкнот із вірусом в обіг. В обласному центрі громадського здоров'я говорять, примусити людей розплачуватися суто платіжною карткою неможливо. Проте, коли існує вірогідність наразити на небезпеку себе і своїх рідних, слід це добре зважити. Якщо ми говоримо об інфекційній безпеці, звісно, краще розплачуватися карточкою або телефоном, тобто безконтактний метод такий. Деньги ходять з рук в руки і, насправді, деньги содержать на себе дуже багато кількість мікробів і вірусів. Який час бактерії на банкнотах можуть бути життєздатними, спрогнозувати важко. Не можна й передбачити, у який період, безпечний чи ні, вони потраплять до ваших рук, кажуть фахівці. Тож дотримуйтесь карантинних рекомендацій і не нехтуйте особистою гігієною. Альона Вєтрова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Про
продукти та господарчі засоби. На Дніпропетровщині 20 тисяч пакунків з необхідними товарами роздали людям з інвалідністю, пенсіонерам та малозабезпеченим родинам, повідомили в облдержадміністрації. Соцпрацівники доставили набори адресатам. У кожному – цукор та сіль, крупи, борошно й макарони, олія та згущене молоко. Також мило та антисептики. З обласного бюджету на це виділили понад 8 мільйонів гривень. Вони збираються щосуботи, щоб нагодувати знедолених. Священник, волонтери, пастор – команда, яка в цей складний час підтримує у Дніпрі знедолених. Як це відбувається, бачили наші журналісти. Ранок суботи – віддалений район Дніпра. Навколо паркової зони збираються безхатькі та нужденні. Тут волонтери і отець Сергій Крамаренко готуються роздавати їжу. Звісно, з дотриманням карантинних обмежень. Одягають захисний костюм, маски, рукавички та разом з волонтерами приступають до роботи. Ми кормимо на касіора. Ну, там ще небольшое количество людей. Ми зараз думаємо про те, щоб викупити у міста бувшу молочну кухню, яку можна переоборудовати в столовую для нужденних. Не просто от такі акції робити, а іменно столовую, відповідаючи всім санітарним нормам. Добру справу 3 роки тому започаткував пан Валентин. Говорить, хотіли не просто дати людям їжу, а й підтримати у скрутних життєвих обставинах. Тому одним допомагають зробити документи, іншим зібрати дітей до школи чи знайти роботу. Я всю життя тут живу і багатьох, як би, знаю. І, ну, до того, як це з'явилося, що таке служення у нас. Ми просто, ну, як би, реабілітацією, що там займаємося людьми. Ми ходили їм там, проповідували. Як би, ми знайомі практично з усіма. Така собі соціальна їдальня працює раз на тиждень. Волонтери куховарять цілий день напередодні. Готують першу страву та кашу з м'ясною підливою. Кошти, щоб придбати необхідні продукти та засоби індивідуального захисту, жертвують прихожани храму. Всі наші браті і сестри, які ходять в наш приход, якраз вони і являються спонсорами цієї діяльності, яку ми робимо. У нас немає великих спонсорів, як в інших храмах. У нас є браті і сестри, які діляться своїми пожертвуваннями, пусть небольшою крохтою, але діляться для того, щоб ми могли накормити нужденних. За годину волонтери нагодували майже 60 чоловік. Люди задоволені і вдячні. Кажуть, поїли смачних домашніх страв і з нетерпінням чекають наступної суботи. Я вже давненько вкусив, мені дуже вкусно, я хороше все. Наталія Гейман, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Віддам гроші в надійні руки. Підприємцям, які постраждали від карантинних обмежень, виплатять гроші на кожну дитину до 10 років. На дітей до 6 років виплатять 1779 гривень, до 10 років – 2218. Отримати допомогу від держави може один з батьків у період карантину, а також через місяць після його скасування. Для цього необхідно на сайті Мінсоцполітики заповнити форму, додати копії ІПН, паспорта і свідоцтва про народження дитини. Це стосується фізичних осіб-підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування та належать до першої і другої групи платників податку. З фонду боротьби з гострою респіраторною хворобою COVID-19 кошти Мінсоцполітики у сумі 1,6 мільярдів гривень. Тобто, фактично, фінансовий ресурс вже виділено. Нам лише завершило погодити це рішення з комітетом, бюджетним комітетом Верховної Ради. І я сподіваюся, що найближчим часом ця програма повністю запрацює. Нові правила для водіїв. Вже з травня водіям не потрібно вмикати ближнє світло під час руху за містом. За правилами дорожнього руху, денні ходові вогні за межами населених пунктів необхідно вмикати незалежно від доби з 1 жовтня по 1 травня. Крім того, у травні на дорогах мали б запрацювати камери автоматичної фіксації порушень правил. Але МВС відстрочило запуск системи до закінчення карантину. Армія не за розкладом. Весняний призов знов перенесли через обмежувальні заходи. Призивати до армії мали протягом травня-липня. Зараз конкретних дат взагалі не називають. Як заявив головний епідеміолог Збройних сил України Микола Олим, призов обов'язково відбудеться цьогоріч і його не збираються переносити на 2021 рік. Лави ЗСУ та інших військових формувань поповнять понад 16 тисяч новобранців.
врятували 4 лапих. До служби порятунку подзвонили стурбовані мешканці Ізюмського провулку у Дніпрі. Повідомили, їхній собака впав до вигрібної ями. Щоб врятувати песика, дозволили зруйнувати вуличну вбиральню. ДСНСники швидко дістали тваринку на поверхню. Другого собаку рятували на вулиці Сергія Параджанова. Він впав до 2-метрового каналізаційного колодязя. Один з рятувальників спустився вниз та дістав бідолаху. Опинившись на поверхні, 4 лапи радісно завиляв хвостом. Найвище спортивне звання. Дніпровська легкоатлетка Ярослава Магучих отримала звання заслуженого майстра спорту України. Про це повідомили у Дніпропетровському фаховому коледжі спорту. У 2020 році вона виграла турнір у котбусі, підкоривши висоту в 1 метр 98 сантиметрів та стала переможницею турніру у Глазго. Також Ярослава встановила новий світовий рекорд зі стрибків у висоту у приміщенні. У вересні 2019-го Магучих завоювала срібло чемпіонату світу в досі. Спортсменка встановила особистий рекорд, подолавши позначку 2 метри 4 сантиметри. На цьому в мене поки що все. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.